Привіт, друзяко! Жарти закінчились. Сьогодні ми починаємо проходження гри «Сталкер. Тінь Чорнобиля». Поїхали. Слухай, дядько, я почув, ти балакаєш російською? Так? Бувай. Ну так, подивимося. Це культова гра від українських розробників українською мовою з українською озвучкою. Тому слухаємо уважно і дивимось також уважно. Тобі гарного перегляду. Мені спокійної гри. Приступимо. Минулий раз я не дивився. То ніби я був там десь у машині. Десь там я мав бути. І ось мене зараз знайдуть і віднесуть до якогось дядька. До речі, напиши, ти вже пройшов її? Грав її? В неї. Вибачаюсь. Чи ні? Машина, що трапилось? Що трапилось? Машина впала. Так, ну давай. Знаходь же мене і ходімо. Так, то я, так? Я живий. Чи не я? Оце я. Ні, це не я. Можливо, це я. Так, це я. Це ми зрозуміли, хто ми. Це ми. О, а це ще живий. Щасливий. Так, я живий. Хоча, хто зна, що для тебе краще? Можливо, було б краще й померти. Сидорович за тебе відвалить. Так, Сидорович. Це той дядько, з яким ми будемо спілкуватися постійно. Вон де він сидить. Ба? Який? Жре курку. Що ти притяг? Тіло! Мене він притяг. З вантажівки смерті! У нього мітка! Правила знаєш? Викинь його! Але ж він живий! Брешеш. Не може бути. Хай мене зона ковне, якщо брешу! Бай. Давай його сюди! Мітка – це, мабуть, у сталкерів є мітка. Ну, я небагато не знімав, тому я ще не знаю. О, це... Я знаю, що там бігати треба, то сьо. І все. Так. За цю чухню я дам тобі... Не даш. Це моє. Сталкер. Починаємо. Ну, графончик такий собі. Чесно кажучи. О! От що, мічений. Що? Я тебе врятував. І гречного дядька тут розігрувати не буду. Виконаєш для мене пару завдань. Вважай, розрахувався. До того ж подивимося, як швидко в тебе макітра після амнезії прочухається. Ну, давай. А по твоїй темі спробую дізнатися. Так, біс треба... його знає, якого тобі цей стрілець здався. Треба постійно. Але я в чужі справи не лізу. Хочеш убити, значить є за що. Давай вибирай, вже. Як ми з тобою. Є справа. Так, це вже ми прийшли. Як провітришся, заходь. Треба постійно збереження робити. Треба постійно робити збереження. Тому бачиш, як я не зробив? Ось маємо. Так. Збереження робляться F5. Люди, F6. Я до вас посилаю хлопця. F6 збереження. Так, добре. А то бачу, пішов, наваляли. І знову йду. Я не знаю, це залишу чи виріжу. Але... Ну, вчимося на своїх помилках. Так, в нього нічого. Ей. Так, живий, так, тримай. Дякую, мічений.
Нема за що. Ходімо. Побачу. Що? Падло. Дивись, в минулий раз була граната. Падлюка. Минулий раз був кращий лут. Давай полутаємо все. Так, ну що? Друже, не роби шуму! Давай поясню ситуацію! Давай, кажи. Кажи, я хлопці, чув. Хлопці, тут вовк надіслав нам підмогу. Ходімо. Ходімо зараз всіх покладемо. Де ті собаки? Іде. Куди я стріляю? Хто його знає? Скільки він витримує пострілів? Братан, наваляй йому! Я збоку зайду! Я збоку зайду! Прикривай, братела! Магазин в нього садив, а він живий ще. Ой-ой-ой! Такі моменти треба краще. Та бляха, скільки їх тут? Віддай це, віддай це. Ковбасу з'їж. З'їж ковбасу. Що, я бачу когось, ні? Не бачу, так, тут мої хлопці. Ой, я впав. Що там в обход? Воу, ти по мені! То по мені! По мені пуляли! Ще б трохи і вбили б. Де дробаш? Минулий раз дробаш був. Не візьмеш мене тьоплінгого. Я свої. Свій, свій, свій. Де він, де він, де він? Ти здох, фраєр. Урим нахуй! Воу-воу-воу! З перелікою не такого наробиш. Так, ходімо і в цього заберемо. Потім продамо десь. Трит-ти-ти-ти-тит. Ми залутали, хоч всі живі. Та я йду вже. Не крізь, не горлань так. Привіт. Спасибі, брате. Навіть не Нема знаю, як тобі віддячити. Флеху давай. Так. Мені потрібна флега. Давай, і тобі спасибі. Так, мені потрібна робота. Знайди вдосконалений костюм. Ну, давай знайду. Я беруся. Потрібна ще робота. Є? Немає? Що цікавого? Та я якось і не в курсі останніх подій. Ну, я також не в курсі останніх подій. Тому давай. Зачистили. Висуваємося на попередні позиції. Кінець зв'язку. Висувайся на попередні позиції. Так. А як присісти? О. А як присісти? Ніще. Ей, пиво не можу взяти. Там було пиво. Так, це... То що, там пацани? Ну, ходімо пацанам зараз. Піхалі продамо. На що нам так багато їх? Слухай, тут має щось бути. Має щось бути заховане! 100%, 100%. Що це? Схованка. Пуста схованка. Так, стрибати не можна, бо я поранюсь. Треба обережно. Це що? Це пляшки з горілкою. Так, добре, дядьку врятували. Ходімо подивимось, що там хлопці кажуть. Бачиш, вже на гітарі грають.
А ну, всі живі хоч? Чекайте, вас було четверо. Вас четверо було. Де четвертий? Що цікаво, знаєш? Є одна фабрика, стара неподалік. Там ми бандюків вбиваємо. Так ми вже побували всіх. Чекай, ну, торгувати. Що тут в нього? Бінокль. І що? Піхаль не можна. Йому не можна піхаль продати. А де наш? Де наш дядько? Так, отут дивись. Тут якийсь чел валяється. О, а я тебе не бачив. Хто тебе вбив? Тебе до мене вбили? Слухай, а тут? Ну, цих я побував, так? Слухай, що я майже всіх вбив? А вони що робили? Просто на себе відтягували? Чекай, що тут у нас? Що тут? Що тут у нас є? О! А ти тут зробиш? Що тут зробиш? Хто це? Новачок, однак. Це мічний. А чого він в кущах сидів? Він серив тут. А ну. Знайти достатній костюм. Так, і що там? Та нічого, іншим разом. Він серив у кущах. Придурок. Добре, ходімо. Я його тільки звільнив, а він вже серить. Так, тут в минулий раз я щось знаходив. Але що? Я не пам'ятаю. Слухай, там бачиш? Щось робиться. То щось дивне і страшне. Так, ходімо. Куди ходімо? А я довго можу бігати чи ні? Я просто в минулий раз, коли заходив і знімав для тебе, то я не знав, як бігати. То тепер бачиш, я постійно можу бігати. Да, перестаньте. Ствол униз, ствол уверх. Поруч із нею вже кровосос треться. Ну, сталкер так, ну давай. Валив би ти звідси. Так, дали. Отримав предмет медуза. Мені потрібна робота. Так, знищити лівіш кабанів. Я беруся. Ми його знайдемо. Що цікавого? Тут на фабрика. Та я вже був на фабриці. А новішого нічого немає? Хлопці, що вам треба? Кому піхалі? Концентрати суцільні. Вже піхалі не треба? Ви що? Приходиш, і баба домашнього а, пічка. Це нам потрібно. Тому що? А тут хто? Тут є? Хто є? Хто в будиночку живе? Нікого немає. Так, це хрести. Там хтось помер, мабуть. Ну, ходімо до цього дядька. Він щось знає. Він щось точно знає. Привіт, дядько. Тримай свою флешку. Завдання є. Я тут подумав. І що ти подумав? І що? І хочу тобі дещо запропонувати. Тобі ж, власне, потрібно шукати свого стрільця, так? Так. Загалом на стрільця маю дещо. І що ти маєш? Є такий сталкер. Кажуть, дорогу на північ зони знайшов. А місця там не хожені. Просто тобі клондайк артефактів. Не треба тобі туди піти. Я зрозумів. Значить, так. Я допоможу тобі його знайти. Група Крамер. Але як ти сам розумієш, не за красиві очі. То слухай. Давай, розказуй. Ми з іншими торгівцями хочемо відкрити шлях на північ до центру зони. Прям до центру хочеш? А ближче до центру хтось або щось не дає пройти. Розумієш, є там місце, де мозок закипає. Моторошне місце. Біс його зна, як твій стрілець там прослизнув. Але до справи. Мені передали, що вояки у будівлі колишнього НДІ «Агропром» щось знайшли. Якісь дуже серйозні документи. Якщо здобудеш документи, до мене не підійдеш на північ через смітник. Потім повернеш на захід. Північ, і за пару кілометрів вийдеш до «Агропрому».
Будь обережний. На смітнику сильна радіація. Отже, рад... Ти ще слухай, я впораюсь. Про зону. А не знаєш, що зі мною сталося? Ну, брат, ти спитав. Темне діло, розумієш? Знайшли тебе в монтажі смерті. Так, труповозки. Так, розкажи мені про зону. Хто такий стрілець? Та я що такий сталкер. За чутками один з кількох, які до центру зони ходили і повернулися. А ну, що ти ще знаєш? Довідатись. І що ти... Спасибі за все. Так, притягнути хвіст псевдособаки. Так, зима забаром, а взимку там на великій землі баби носити полюбляють. Так, добре. Давай. Ми все одно будемо бігати? Чому ні? Артефакт Медуза. Беруся. Я спроду завдання. Виконано. Ой, гонорар, добре. Горілка козаки, здобути артефакт. Притягти. Ні, зачекай. Іншого, робота, так. Кам'яна квітка. Я беруся. Так. Давай. Це і торгового представника вбити. Я беруся торгувати. О! Що це? Шкіряна куртка. Звичайна шкіряна куртка, яких багато. Лиха посилює захист проти куль і осколків. Так, вироблено народний. Комбінезон став виявляє собою ефективний сполучений легковий армійський бронежилет та комбінезона. Так, давай. Це ми продамо, це продамо, це продамо, це продамо. Це скільки? Скільки? 60 тисяч! Да пішов ти в дупу, слухай. З такими цінами. А скільки автомат стоїть? 4 тисячі! Ого! Ні, я поки зі своїм походжу. Патрони можу продавати? Забирай поки піхалі. Непогано. Слухай, гарний тобі, товар. Інші? Хай будуть. Добре. Все. До зустрічі. Бувай. Так, давай подивимось на карту. А що у нас на карті? Де я? Ой, якісь дядьки. Мічений. Повернутися за виногородою. Принести замовнику обіцяне. Так. У нас є схованка. Це що у нас? Загинуть якийсь сталкер, треба подивитись його добро. Ну, давай сходимо сюди спочатку. Вдалого тобі полювання, сталкер. Дякую, дякую, дякую. І тобі... Загнися тут за котячий чих. І... Да йди ти поки що. Котячий чих, там принеси щось. Так, ми туди йдемо? Так, ми... Так, сюди. О! Слухай, хто це? Тут це такі. Там якісь вояки. Собачка. Песик. Ти песик? Песик. Ну йди сюди. Я. Так. То є, то є. О, я ще... Я трохи не забув. Треба зберегтись, тому що... Слухай, давай, подивимось, хто це такий. Дядьку, ти хто такий? Ти що тут робиш? Та що ж таке? Зараз ти мене поскладеш. О.
Що таке? Що таке? То не я був, то не я був. То був не я. Так, чекай. Треба це сюди. Де вони? Немає в мене. Диви, там хтось ходить. Мене немає тут. То не я був, то був не я. Пішов ти в дупу. Чекай, ну треба ковбасу з'їсти. Ковбасу з'їсти і хліб. Ні? Це що в нас? Це бинт. А це що? Енергетик. Давай це з'їмо. У нас піхаль зламався. Ствол униз. Прикинь, у нас піхаль зламався. Ну, з піхалем. Да, опусти, зачекай. Дядько, вставай. Давай. Так. І що? Ні. Ну, спи далі. Вибач, ще раз буду. Пофіг на тебе. Та що ти робиш? Я спроведу завдання. Так, знищити мутантів на фермі. Я беруся. Ні, це потім. Досить так. Вже інструменти ламати. Клас. Чекай, хто це? Що це на карті? Ти бачиш, на карті воно відображається. Розкажи щось цікавого. Тебе немає ніякої інформації. Мабуть, зверху. Зверху щось має бути. Диви, це якийсь схрон. Тобто, то на карті схрони відображаються. Добре, так. Так, ходіть, вулізь. Так, є. Так, добре, дивимось, що тут у нас. Там у нас якісь дядьки. А я можу від... Давай далі. Диви нам сюди. Давай сюди сходимо. Подумай, що тут у нас. Але спочатку треба сюди, так? Добре. Так, ходімо. Слухай, ми там щось такого цікавого зібрали. У нас же є автомат. Чи ні? Хай буде в нас. На всякий випадок. А то зараз будемо шукати патрони, вони закінчаться. Ми такі, де патрони? Ой, щось, якась штука непонятна. Так, тікай. Тихо. Ви це дарма робите. Чекай. Ні, чекай. Давай ось так зробимо. То пеньок. Бляха, я пенька злякався. То пеньок. Тихо. Де схрон? Тихо. Да що ж ти? Беремо, тікаємо. Диви, так, що це ми взяли? Нас піколь. О, нормально. Давай це сюди. Отак. Так цікавіше. А ну, собачка, іди сюди. Диви, яке, що то? Що таке дике? Тікай. Ой, тут якісь штуки валяються. Тихо. Не гавкайте, бо мені стрьомно. Так, хто тут? То наш хлопець був. А тут хто? Кого тут з'їли? Де собаки дикі? Ти собака дика? Ти камінюка.
Де вони гавкають? Мені стрьомно. Не десь іде. Пішла у дупу. Мені ж стрьомно, що ти робиш? Куди тікаєш? А ну сюди давай. Іди сюди, я тебе поріжу. Я придумав, ти дуже зла і мене лякаєш. Тому так. Так, тут треба, як я розумію, цю бачу, ні, там, ні-ні-ні, я знаю, я помру, так, чекай, зберегтись. Хто не зберігся, тому буде погано. Що це за зона? Давай подивимось на мапі. Що тут? Мічений. То я мічний? А, ну я. Я мічний. Та я мічний. Чекай, ну. Та... Тихо. Де ти? Ти тут була. Ти десь була тут. Де той бик? Тут бик десь бігав. Де ти остався? Що там? Ти чуєш? Так, треба відійти, мабуть. Треба відійти і подивитись, що тут справа є. Мене лякають ці звуки. Гондо бігають. Так, тут до мене туристи до мене привезли, хочуть він коршнять моїм коршнять якимось, ну, подивитись. Ну і там до його ходитимуть, треба почистити район від мутантів. Ага. Мутанти. Ти мутант? Ти мутант. І ти мутант. В нього нічого немає? В нього нічого немає. Де собачка? Тут бігала, де собачка? Десь собачка бігала. Перелякана. Гондо бігає. Не. Не бігай тут. Так, собачку замочили. Вона погана була. Так я собачок люблю. Але ця була погана. Ти бачу їй морду. Так. Ходімо. Так, диви, тут якийсь тіл валяється. Хто це? Бандюган! Ми тебе знайшли. Що тут? Це ще якийсь скрон. Схрон. Чи як його там? Цікаво, якщо зробити... Ні-ні-ні-ні. Я обійду. Я не гордий. Я обійду. Так, диви, на другому поверсі. Так. Так, на другому поверсі. Так, де? На третьому поверсі? А як туди? Ага, ось о. Так, ось о. Ей! Ей, ходімо, ходімо, ходімо! Мічений, ходи! Швидше, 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 швидше. О, якась коробочка. Що це? Яка штучка? Дивись, там якісь люди. Там якісь люди, ну. Збережемось. Так, тут не можна спускатись. Тут можна спускатись. Тут можна спускатись. Тут можна? Тут. Дуже високо. Я зараз ногу зламаю собі. Чи не зламаю? Ой. Ні, не зламав. Наприклад. Ми такі йдемо. Привіт, хлопці! Хлопці, як у вас справи? Так, один, два, три, два. Поки що два. Вони червоні, так? Чого стоїш, сталкер? Хочеш пройти, іди сюди. Говорити будемо. Ні, валі відсюди по-хорошому. Добре, добре. Давай поговоримо. Поговоримо давай. Що таке?
тут прохід заборонено. А мені треба далі. Так, а не можна. Але як дуже хочеться, то можна. Наприклад, за 500? За 500? Ні, в мене немає грошей. До зустрічі. Слухай, дядько, я почув, ти балакаєш російською? Так? Бувай. Збирай, збирай, тікай, збирай, тікай, збирай, тікай.